суднобудівному заводі відбулася закладка двох суден для іноземної компанії. Руді каженята зимуватимуть у Миколаївському зоопарку. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Вчора відбулася закладка двох суден, які будуватиме суднобудівний завод «Океан» на замовлення голландської компанії «Євробалк» для французької «Туакс». Завод не будував судна з 2012 року. Ось так виглядатиме кожне з двох закладених сьогодні суден. За графіком будівництва вони мають бути готові у березні 2020 року. Майже все суднове обладнання встановлять у Миколаєві. Частину електрообладнання домонтують в Голландії. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан»» Віктор Трубач розповів про технічні дані двох суден, що закладені сьогодні. Баржа длиною 78 метрів, шириною 11,5 метрів та 3,5 метрів – це висота борту, надводного борту. Це не самоходна баржа, це буде баржа, що толкається з поміжним буксиром, таким чином працює в річці. Керівник «Океану» говорить, замовника шукали півроку. Генеральний директор судноплавної компанії «Туакс», що є кінцевим замовником, розповів, що працюватимуть ці судна на річках Франції, та сказав, чому судна будуватимуть саме на цьому миколаївському заводі. Завод «Океан» дуже цікавий для компанії «Туакс». Тут висококваліфіковані працівники та сучасне обладнання. Також дуже важливим є графік і термін будівництва самих барж. І я вірю, якщо баржі будуть побудовані вчасно, це буде лише початок співпраці між компаніями «Туакс» та «Євробалк» і заводом «Океан». Церемонія закладки суден полягає у символічній фіксації на секціях майбутніх барж дощечок з номером проєкту та зображенням судна. В цій церемонії взяли участь замовник Дідіє Бекон та акціонер заводу «Океан» Василь Капацина. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан» Віктор Трубач говорить, 7 років на підприємстві не будувалися судна. Востаннє на воду спустили судно, збудоване в 2012 році, після чого у 2013 році завод був визнаний банкрутом. В грудні 2018-го на аукціоні підприємство придбала миколаївська компанія. Федір Бондар, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Колонія рудих вечірниць роду кажанів перечекає зиму в Миколаївському зоопарку. 20 тварин у коробці з-під взуття приніс миколаївець Святослав Онопрієнко. Повідомлення про знайдених кажанів надіслав на електронну пошту зоопарку. На землі лежало порядка 10-15 штук літучих мишей. Я їх забрав в коробку і сподобав, і помістив в коридор квартири. Як і коли їх можна передати в зоопарк для спасіння? Святослав Онопрієнко. Мы ему ответили, что в любое удобное для вас время, и он нам буквально же в этот день принес этих летучих мышей. Коробку з вечірницями помістили у робочому коридорі за вольєрами з фазанами. Там вони закриті від хижаків. В холодну пору року кажани впадають у сплячку. Верхня полиця закрита від усіляких хижаків, дрібних і великих, від кішок, від щурів. Лежать кажани на горі в коробочці. На теплій підстилці лежать ці миші і зимують. Ми періодично спостерігаємо за ними. Спеціального обігріву та підкормки руді вечірниці не потребують. Вони накопичили запасів в організмі, щоб перезимувати. І у них під час зимівлі дуже різко знижується метаболізм. Вони майже не витрачають енергію. Кажани дуже непомітно дихають, у них майже не б'ється серце, дуже тихо. Тому витрата енергії мінімальна, і їм вистачає того запасу, який вони накопичили за літо. Кажани житимуть у зоопарку до кінця березня 2020 року, після чого співробітники зоопарку випустять їх з вольєру. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цю хвилину. Передаю слово Тетяні Макушеві у нашу ранкову студію. До зустрічі за півгодини.